Святослав Вакарчук. Слава, вы в двух ипостасях. С одной стороны, вы лидер очень известной, ну, самой, наверное, известной в Украине группе, это «Океан Эльза». С другой стороны, вы лидер очень известной в Украине партии. Вы как бы в двух ипостасях. Вот вы живете с надеждой, страхом, с унижением из-за того, что происходит в парламенте. По-перше, добрий вечір. І справді дуже приємно сьогодні бачити в студії обличчя творчих людей, кожен з яких прийшов не боротися за владу, а просто розказати про свої переживання, свої емоції. Це дуже приємно бачити таку студію. Всім великий привіт. По-друге, раз ви сказали, що я в двох іпостасях, то я так і відповім. Як політик я живу з тривогою. Як творча людина я живу з надією. Якщо дозволите, я поясню чому. Почну, мабуть, з політичної частини, оскільки ця студія мені знайома, власне, з цього боку. Мабуть, всі присутні тут знають, що відбулося з сферою культури в нинішньому бюджеті. Насправді, при тому, що в бюджеті видатки збільшилися, навіть без фонду боротьби з коронавірусом, а в принципі вони збільшились на 1,5%, а з фондом навіть на 7%. А з культури насправді зняли 40%. Потім героїчними зусиллями додали 5%. Але, знаєте, це лицемірство казати всіх тих, хто зараз відноситься до уряду, казати, що вони думають про культуру, коли вони насправді підняли видатки всім, а з культури зняли майже половину. Я вважаю, так в державі, яка думає про своє майбутнє, не може бути. Тому що якщо ми не будемо підтримувати свою культуру, якщо ми не будемо підтримувати своє кіно, свою музику, своє театральне мистецтво, то рано чи пізно, ну, саме поняття нашої нації перестане, ну, ради чого ми все це будемо робити, ради кого? В кінці кінців ми духовні особи, і ми маємо про це пам'ятати. І найголовніше, ми маємо пам'ятати, що насправді видатки на культуру і так були не такі вже й великі. І зрізати ці маленькі крихти, при тому, що ми збільшуємо видатки, наприклад, на силові структури, ну, я вважаю, при всьому тому, що нам дійсно зараз потрібно боротися з коронавірусом, і про це ми не говоримо, ну, при меншій мірі недалекоглядно. Ми, як партія «Голос», відстояли частину Український культурний фонд, Український інститут книги, інші заходи у сфері культури, але цього, безумовно, мало. І зараз дуже важливо, щоб держава подивилася на людей, в тому числі, які представляють, на тих, хто сидить в цій студії, які представляють кіноіндустрію, музичну індустрію, театральну. Також ми говоримо про музеї, про книгодрукування і так далі, щоб ці люди, які, можливо, найбільше постраждають сьогодні від карантину, щоб до них справді були певні особливі умови. Чому я це говорю? Ну, по-перше, насправді обороти в культурі і так впадуть. І якщо ми дозволимо собі певні податкові преференції, податкові пільги, то сильно на доходах бюджету це не відобразиться. І ми можемо собі дозволити це зробити. З іншого боку, ці податкові канікули дозволять, або інші спеціальні, ну, пільги дозволять хоч якось протриматися цей дуже непростий час всім тим, хто насправді, ну, сьогодні дійсно, ну, опинився в прямому сенсі слова у всіх відношеннях на карантині, тому що карантин для людей, які для музикантів, для музики, для кіновиробництва, для театру, ну, це, ну, катастрофа у всіх відношеннях. Саме тому це потрібно робити, і ми будемо це робити. От вже в новому, зараз буквально новий закон, який частково, до якого, ну, ми маємо відношення, де перший автор «Голос», вже на останньому пленарному засіданні був прийнятий законопроект, який продовжує податкові пільги та стимули для бізнесу. І ми будемо боротися за те, щоб на початку травня він вже був прийнятий в цілому. Тому я сказав, Савік, що я дивлюся на ситуацію як політик з тривогою. Тому що я би хотів, щоб ми розуміли, що культура і мистецтво – це основа нації. На жаль, при всій повазі до моїх колег із парламентської більшості, із уряду, вони не до кінця, мені здається, це розуміють. Але якщо можна, я скажу і про другу свою частину. Про чому я живу з надією, як творча людина. Людина, яка жодного дня не може прожити від того, щоб підійти до роялю і написати щось нове. І насправді зараз мені особливо багато пишеться, багато емоцій і в зв'язку з сумними подіями в моєму житті, і в зв'язку
можливо, з тим, що відбувається навколо. Так от, я хотів би сказати, що не треба дивитися на цю ситуацію тільки як на ситуацію бізнесу. Я тільки що чув шановного мною Олександра Єхимовича Роднянського, якого я дуже поважаю, і він говорив з точки зору бізнесмена. Але дозвольте, я щось скажу з точки зору творчої людини. Мистецтво – це в першу чергу творчість. І завжди в складні часи, знаєте, білий шум або піна, яка в хороші часи, да, піднімається наверх, і в мистецтві з'являється багато пройдисвітів, багато тих, хто хоче тільки заробити, багато тих, хто думає, що це для них виключно, вибачте, ремесло, а не покликання і не те, без чого вони можуть жити. В момент складний вони всі відсіюються. І навпаки, на перший етап, на перший план вийдуть ті, хто просто не можуть не писати, не знімати, не грати і так далі, і так далі, і так далі. Ті, хто роблять це не стільки і не тільки за гроші, а ті, хто робить це від душі, тому що інакше не можуть. Тому що творчість – це як любов. Ти робиш творчість не тому, що заради якоїсь причини, а тому, що не можеш її не робити. Згадайте пандемію іспанки і першу світову війну, як багато справжнього нового мистецтва наробилось після нього. Це саме можна сказати і після події після Другої світової війни. Та навіть згадаю 14-й рік, коли в Україні стався серйозний політична криза, коли, ну, по об'єктивних причинах велика кількість того, що було, ну, і економічно, і політично, змінилося. Згадайте, як піднялась тоді українська музика. Згадайте, як почали багато гастролювати українські артисти. Як піднявся український кіно. Подивіться, скільки ми за останні 5 років зробили хорошо. Тому потрібно кожну кризу використовувати як, ну, не тільки як випробування, з яким треба боротися, але як новий шанс. І я впевнений, що справді талановиті, працьовиті люди, які люблять свою, ну, своє мистецтво, да, які не можуть без цього жити, отримають шанс без зайвого галасу і без спекулянтів і комерсантів в мистецтві проявити себе. І я думаю, що це дуже важливо, і над цим, ну, про це теж треба сказати. Тому як музикант, як творча людина, я дивлюсь з надією. І для цих молодих хлопців, дівчат, які тільки починають свою дорогу. І для тих, хто, шановних мною людей, які вже тут сидять в студії. Але ця надія може розсипатися, якщо справді держава і політики не стануть плече до плеча з творчими людьми і разом з ними не будуть допомагати тримати удар дуже важливій галузі мистецтва і культури.